Час ще насправді наступив, тому що сьогодні оцей день розгляду в парламенті законопроекту про так званий ринок земель, насправді про дерибан земель, про демонтаж української державності, про обезземелення українських селян. Прямо так? Да, прямо так? Да, абсолютно так. З однієї причини, тому що ні в української держави, ні в українського фермера, ні в одноосібника немає коштів, щоб купити ту землю. І завдання цього закону одне, щоб збагатилось десяток сімей на горбу і на мозолях українських селян. В 19-му році Україна вчергове поставила рекорд по збору врожаїв. 75 мільйонів тонн зернових. На 5 мільйонів більше, ніж у 18-му році. Я питаю, чому село багатше не стало? Чому селяни краще жити не стали? Де дівається та додана вартість від цих рекордних врожаїв? Хто на цьому заробляє? Трейдери, перекупники і транснаціональні корпорації, які використовують українську землю для збору сировини. А додану варті залишають за кордоном, куди вивозять зерно, а нам завозять готову продукцію. Чи вирішує цей закон, який сьогодні ми розглядаємо, ці проблеми? Ні, він не вирішує. Цей закон не вертає корову в село, цей закон не вертає агропереробку в село, цей закон не дає гроші фермерам, щоб вони купили землю чи успадкували її пожиттєво. Цей закон дає одне. Ви ж почули, ваша кореспондентка сказала, у Польщі максимальна кількість в одні руки 400 гектарів. І в Польщі більше 200 тисяч фермерських господарств. І сільськогосподарські землі, які обробляє Польща, приблизно такий же обсяг, як і в Україні. Тільки вони в Польщі заробляють у 10 разів більше, ніж українські сільськогосподарські виробники. Чому? На агропереробці, а не на сировині, яку ми експортуємо і ставимо рекорди по експорту сировини. І тому я стверджую, що цей закон – це фактично демонтаж української державності. Тому що коли держава втратить землю, коли українці втратять землю, питання, що нас на цій землі триматиме, хто буде господарем на цій землі. На жаль, ті люди, які запропонували цей закон, вони в дитинстві не читали класиків, коли брат на брата за межу з топором іде. При наших продажних корумпованих судах, правоохоронних органах можна обійти будь-яку законодавчу норму. Написано в законі не більше 5 тисяч гектарів, в одні руки 5 тисяч гектарів візьме, в другу руку 5 тисяч гектарів візьме, в третю ногу 15 тисяч гектарів візьме, і з 10 сімей в Україні отримають весь банк землі. І спеціально усунули зараз іноземців для того, щоб за безцінь, оскільки немає конкуренції, бо іноземці могли прийти із дешевими кредитними ресурсами, усунули іноземців, щоб за безцінь забрати в селян землю, а потім перепродати тим же іноземцям через рік, через два, коли за безцінь зберуть усю землю. Тому ми категорично проти цього закону. Ми вважаємо, що насправді сьогодні я рахував 120 депутатів парламенту, які виступають проти продажу землі. Це достатня кількість депутатів для того, щоб заблокувати взагалі прийняття цього закону. Згадайте, здається, в 2008 році, коли партія регіонів була в меншості в парламенті, вони заблокували роботу парламенту на півроку під гаслами «НАТО – нєт». І оті дурнуваті ці шарики висіли на потолку «НАТО – нєт, НАТО – нєт». Якби не те блокування, можливо б Україна вже була в НАТО. А так «НАТО – нєт, НАТО – нєт» і взамін НАТО отримали російські війська в Криму і на Донбасі. Тому я вважаю, що сьогодні при координації спільних зусиль оцих депутатів з різних фракцій, при об'єднанні цих зусиль, вони цілком реально можуть захистити Україну, українське село, українське селянство і українських громадян, зберігши для них землю у власності українців і української держави. Якщо їм цього не вдасться, я хочу попередити зразу, може бути, що їм цього не вдасться. Хоча мені важко уявити, от в мене було б 120 депутатів, щоб я чогось не добився. Я в минулому парламенті з 20 депутатами добивався. І мораторію на продаж земель, і усього іншого. І не давали владі зробити те, що вони хотіли. Тобто ви прибічник блокування трибун? Я знаю, ви це робили, коли дивіться, були. Я прибічник використовувати всі засоби законні для того, щоб досягнути мети. Коли йдеться про долю української держави, про її майбутнє, коли вони хочуть продати цю землю, щоб отримати черговий кредит Міжнародного валютного фонду, я не сидітиму на місці в залі. Я блокуватиму трибуну, я об'єднаю всіх навколо себе для того, щоб досягнути результату. А чому ви думаєте, що ви один? Ну, наприклад, була б така ситуація. От чому ви думаєте, що ви один правий? Це ваша позиція. Щодо землі ви маєте на увазі? Ну, по аби якому питанні. А у інших інша позиція. От ви вийдете блокувати трибуну, а інші думають інакше.
Дивіться, я не впевнений. Тобто ви святий, а вони всі злодії і зрадники України. Правильно? Так виходить? Я б не згадував би всу є слово святий. У нас Ісус Христос. Я ж не Бога один, згадую. Один святий, а всі святий, інші це можна. Якщо хтось вважає себе святим, ну хай і перший кине в мене камінь. Так, здається, казали. Будьте обережні. Да. Я про інше хочу сказати. Я впевнений, що половина із тих, хто сьогодні хоче голосувати за цей закон, із цієї фракції монобільшості, вони його навіть не читали. Це далекі люди від проблем українського селянства. Що ви хочете від цих діячів? Вони були коли останній раз в тому селі? Чи вони знають, з якого боку підійти до корови? Чи може вони із селянами говорили про їхні проблеми? Ні, їм байдуже. Вони отримують щомісяця зарплати в конвертах. Їм платять за те, що вони на кнопку натискають. І байдуже, за що їм голосувати. Один придурок виходить, розказує, собаку продай, заплати за комуналку. Інший придурок проституток у раду викликає. Інший там педофіл сидить у парламенті з депутатським мандатом. Як ці люди можуть вирішувати долю майбутнє моїх дітей і ваших дітей? Хто їм дав моральне право? Сьогодні 80% українців проти продажу землі. Ця влада обіцяла чути народ. Ця влада обіцяла народовладдя. Що має зробити влада, яка чує народ? На вибори з програмою продажу землі. Підніміться із своїх затишних крісел, до яких ви вже приросли. Не бійтесь іти до народу. І скажіть їм в очі на нових парламентських виборах. Ми за продаж землі, ми за легалізацію азартних ігор, ми за розпродаж державного майна, ми за легалізацію проституції. І нехай вас цією програмою народ вибере. І тоді, коли вас люди виберуть, тоді ви матимете право продавати землю. Сьогодні, коли 80% українців проти продажу землі, яке ви маєте право це голосувати? Крім того, обіцяють колись провести референдум про допуск іноземців до можливості купувати українську землю. Я вважаю, що вибори – це найкраща форма референдуму. Не треба дурити людей і нічого придумати. Перше, нема закону про референдум. Друге, спочатку хочу забрати в людей землю, потім проводити референдум. Це як воза поставити попереду кобили. Вибори. Єдиний інструмент, який розв'яже цю колізію із землею. Це знаєте, за висловом, здається, Леніна, да? Коли верхи не можуть, не хочуть, а низи не можуть. От сьогодні українці не хочуть, щоб продавали землю. А верхи на замовлення транснаціональних корпорацій і щоб отримати черговий кредит, хочуть продати землю. Хто має вирішити цю дилему? Народ. Єдине джерело влади в Україні. Більше того, цей закон, який вони зараз протягують про продаж землі, він не конституційний. Стаття 13 Конституції України говорить, земля є власністю українського народу. Отже, без дозволу народу вони не можуть ні продавати, ні купувати, нічого робити із цією землею. Тому я хочу всіх попередити. Новий парламент. Я впевнений, що там буде наша команда. Новий парламент скасує цей закон про ринок земель і поверне землю у власність українських громадян, у власність української держави. Ви маєте право на таку точку зору, тільки я зауважу, що коли, от ви приклад, Польща, коли Бальцерович почав свої реформи, то ніякого референдуму не проводили. Він просто почав реформи і зробив. Було важко, але... Дивіться, я повністю вас підтримую. Саме Бальцерович і провів земельну реформу в Польщі. І саме завдяки реформам Бальцеровича сьогодні в Польщі більше 200 тисяч господарств, які заробляють 10 разів більше, ніж українські сільгоспвиробники. І Бальцерович розумів, що дати можливість сконцентрувати в одних руках 10, 20, 30 тисяч гектарів землі, це означає створити латифундії, для яких головне – це сировинний заробіток. Що сьогодні робиться в Україні? Подивіться основну структуру сільгоспвиробництва. Соя, соняшник, рапс. Культури, які виснажують землю. Земля втрачає родючість. Вони її не підживлюють. Вони не дотримуються сівозміни. Вони вивозять ці зібрані культури за кордон. Чому вони не переробляють їх в українському селі? Чому одне офіс у Києві обробляє 40 тисяч гектарів землі замість того, щоб на кожний гектар хоча б по одній корові поставити?
обробляєш 40 тисяч гектарів землі. Дай ті села, де ти обробляєш землю, 40 тисяч корів. Щоб у людей вранці було куди йти на роботу і доїти ту корову. Зрозуміло. Для того, щоб ми не польську і не білоруську молочку їли в Україні. Я хочу вам минулий рік в Україні стало менше на 100 тисяч корів. Утричі збільшилася імпортна молочка в Україну. Ми втрачаємо заробітки для наших людей. Ми даємо можливість заробляти нашим конкурентам, а потім кажемо, село не може прожити. Звісно, село не може прожити, як його доїти, як бездонну бочку, і не годувати, не удобряти ту землю, людям роботу не давати і так далі. Тому ключ до успіху, реальна земельна реформа, яка повинна бути, це дві головні мети. Перше, фермер головний на селі, а не трейдер і не перекупник, і не транснаціональна корпорація. І друге, захист власників паїв, щоб людина заробляла на паю і не хотіла його продати. Сьогодні бабуся, дідусь, власники паю хочуть його продати з однієї причини. Він раз на рік отримає за той пай 2 мішка гнилої соломи. І людина думає, на що мені той пай, я продам, краще ліки собі куплю. Якщо власник паю знатиме, що він отримуватиме реальну плату, мінімум 10-12-15% на пай. Кожний рік чи двічі на рік. І це буде золота курка, яка нестиме золоті яйця, він ніколи не продасть цю землю. А сьогодні людям кажуть, ти продай паї, і завтра будемо хорошо жити. Хочете побачити, як житимуть завтра селяни? Подивіться на тих, хто продав свою землю. У них ні землі, ні грошей, ні майбутнього. Знаєте, я скептично ставлюсь, коли ви кажете, у них план знищити селянство. Мені здається, це слова. Не буває у керівництва, аби якого, прямо реально знищити селянство. Просто є якась дивна, ну таке дивне, непрофесійне, розумієте, нерозуміння ситуації. Дивіться, коли ви говорите про те, що ви не вірите, що це може бути план навмисного знищення, я вам наведу інший приклад. Цифри ж річ уперта. Подивіться результати економічного росту минулого року. Падіння промислового виробництва, падіння сільськогосподарського виробництва в 8 разів. 350 тисяч нових безробітних людей. Рекорд Україна поставила по безробіттю в світі. У нас найбільші темпи втрати робочих місць. Скажіть мені, будь ласка, як це можна зробити без плану? Як це можна зробити, якщо не спеціально? Це не професіоналізм. Вирішити, що ти геній. Це не професіоналізм, це не компетентність, не здатність прогнозувати наслідки своїх дій. От так само і з землею. За закон про ринок земель узялися люди, які, по-перше, безнадійно далекі від питання землі, від села, а по-друге, для яких треба гроші. Вони говорять, подивіться їхні виступи, вони говорять про одне, нам треба продати, щоб землю могли купити, щоб ми залучили інвестиції. Куди ви збираєте залучати інвестиції? Можливо. Не інвестиції, а спекулятивний капітал. Мета реформи, яку пропонує наша команда, радикальна партія, це не купити, продати землю, а зробити господарем цієї землі людину, яка живе на цій землі.